Пам'ятна, колекційна, але нею можна і без проблем розраховуватися в магазині. Нову 20-гривневу банкноту презентували сьогодні в Національному банку України. Просто з фабрики її доставили в НБУ. Там офіційно зняли гриф секретності. Купюра присвячена 160-річчю від дня народження Івана Франка, чий портрет, власне, і розміщений на звичайній зеленій двадцятці. Таких банкнот буде лише мільйон одиниць, і вони суттєво відрізняються від тих, що давно перебувають в обігу. Портрет письменника у центрі, позаду краєвиди Карпат. На звороті – львівська опера. Для цієї купюри використали всі сучасні технології захисту. Передусім ці гроші для колекціонерів, кажуть у Нацбанку, у сувенірному конверті. Нова пам'ятна двадцятка коштуватиме 31 гривню. У державних банках банкноту можна буде придбати за 27. Банкнота буде введена в обіг з 1 вересня. Вона є платіжним засобом на рівні всіх банкнот, які сьогодні знаходяться в обігу. Тобто в магазині нею можна розрахуватися.